Вітаю вас. Це третій сезон виборчого округу. Ми, як і раніше, запрошуємо народних депутатів-мажоритарників від Запорізької області на діалог щодо їх професійної і законотворчої діяльності. Сьогодні ми говоримо про одномандатний виборчий округ номер 78. Це місто Бердянськ, Бердянський, Більмацький, Чернігівський і Розівський райони. Саме тут, на позачергових парламентських виборах у липні 2019 року, перемогу здобув Олександр Пономарьов. Олександр Пономарьов – народний депутат України, член фракції «Опозиційна платформа «За життя». Народився 7 січня 1962 року в Бердянську. З 1980 року працював слюсарем, а потім контролером з автотранспорту, був техніком з поточного ремонту та обслуговування радіообладнання Бердянського комунального автотранспортного підприємства. З 1995 року займався підприємницькою діяльністю. У 1998 році став головою правління приватного акціонерного товариства «Бердянський райагромпромпостач». З 2002 по 2006 рік був депутатом Запорізької обласної ради, потім став членом виконкому Бердянської міськради, а у 2010 році балотувався до Верховної Ради України як самовисуванець. У 2013 був головою Бердянської організації «Партії регіонів». З 2014 по 2019 – народний депутат України 8-го скликання. Голова підкомітету з питань автомобільних доріг та дорожнього господарства Комітету Верховної Ради України з питань транспорту. З 2019 року народний депутат України 9-го скликання, член Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури. Відповідно до електронної декларації, викладеної на сайті Єдиного державного реєстру декларацій, станом на 21.10.2019 року Олександр Пономарьов задекларував 260 215 гривень депутатської зарплати, 5 мільйонів гривень доходи від відчуження нерухомого майна, 1309 гривень викладацька діяльність, 7 784 гривні страхові виплати, 1 мільйон гривень дохід від надання майна в оренду. Серед грошових активів нардеп вказав 284 471 гривню кошти розміщені на банківських рахунках, 350 тисяч гривень готів, 500 тисяч доларів, 100 тисяч євро. Олександр Пономарьов має дві квартири у Бердянську, гараж, нежитлову будівлю та земельну ділянку. У власності депутата три автомобіля. Land Rover Discovery 2007 року випуску, Lexus ES250C 2010 року випуску, Mercedes-Benz S500 2007 року випуску. За час роботи у Верховній Раді України 9-го скликання з 29 серпня по 6 листопада Олександр Пономарьов подав 7 законопроєктів. За інформацією громадянської мережі «Опора», на 5 листопада 2019 року депутат відвідав 84% пленарних засідань. На відміну від 8-го скликання, у 9-му скликанні сайт Верховної Ради України не надає інформації щодо індивідуальної відвідуваності кожного депутата. Згідно з аналізом громадянської мережі «Опора», в своїй законотворчій діяльності депутат найбільшу увагу приділяє питанням економічної, правової політики та галузевому розвитку. Серед найменш пріоритетних – міжнародна та гуманітарна політика. За даними інформаційно-аналітичного порталу «Слово і діло», на 5 листопада 2019 року рівень відповідальності народного депутата – 7%. Загалом було дано 22 обіцянки, серед яких 2 виконані, 5 не виконані, 22 знаходяться у процесі виконання. Команда Суспільного 28 жовтня цього року надіслала лист запрошення Олександру Пономарьову щодо участі у програмі. Два тижні поспіль ми намагалися зв'язатися з Олександром Пономарьовим. Телефонував йому особисто, а також його помічникам, номера телефонів яких вказані на офіційному сайті Верховної Ради України. На телефонні дзвінки ніхто не відповів. Також ми не отримали письмову відповіді на наше запрошення електронною поштою. Олександра Пономарьова ми запрошуємо вже третій сезон поспіль програми «Виборчий округ». Минулого разу, у травні цього року, депутат відмовився від участі у програмі через велику зайнятість в роботі під час пленарних засідань у Верховній Раді та на окрузі. Про це нам тоді повідомила помічниця народного депутата Дарина Братанова. Наразі вдруге проаналізувати законотворчу діяльність народного депутата ми попросили комунікаційну координаторку громадської організації «Інститут Республіка» Олесю Лапікову. Громадська організація «Інститут Республіка» займається неформальною освітою в сфері політичного обізнання громадян України. Перш ніж почати розмову, я пропоную інформацію про 78-й одномандатний виборчий округ, за яким і балотувався Олександр Пономарьов.
Одномандатний виборчий округ номер 78 – це 150 населених пунктів, серед яких курортний Бердянськ із морським портом та трьома десятками підприємств харчової, нафтохімічної та машинобудівної промисловості. До 78-го округу входять також райони Більмацький та Чернігівський райони, відомі своїми кар'єрами та покладами корисних копалин. Розівський район – сільськогосподарська територія, яка межує з Донецьким регіоном. На сайті Центральної виборчої комісії також зазначено, що тут проживає 160 тисяч виборців. Право представляти їхні інтереси у Верховній Раді здобув Олександр Пономарьов. Пані Олеся, доброго дня. У цьому блоці ми проаналізуємо діяльність Олександра Пономарьова як народного депутата України 9-го скликання. У своїй програмі, котра опублікована на сайті ЦВК, Олександр Пономарьов зазначив: «Наш край аграрний потребує присвоєння офіційного статусу для регіонів з сухим кліматом – зона ризикованого землеробства, запровадження пільг по оподаткуванню та кредитам для аграрів цих регіонів». Пані Ося, чи були подані нардепом законопроекти стосовно особливого аграрного статусу Бердянського району? І якщо так, то чи були вони ухвалені Верховною Радою України? Згідно даних сайту Верховної Ради України, Олександром Пономарьовим не було подано проєктів законів щодо особливого аграрного статусу Бердянського регіону, так само, як і проєктів, які стосувалися би аграрного сектору. Пані Олеся, також у своїй програмі Олександр Пономарьов зауважив: 5 років, де війна в Україні за Україну, під загрозою територіальна цілісність, економічна єдність, родинні зв'язки. Реінтеграція Донбасу мирним шляхом. Також ним був подан проєкт постанови номер 1120 від 29 серпня цього року про невідкладні заходи задля припинення бойових дій та відновлення миру та імплементації Мінських угод. Як ви оцінюєте законотворчу діяльність народного депутата у питанні деокупації Донбасу? Дійсно, Олександр Пономарьов був співавтором зазначеного вами законопроекту, як і його колеги з фракції «Опозиційна платформа за життя». 9 серпня цей законопроект був поданий до розгляду Комітетом з питань прав людини, деокупації та реінтеграції окупованих територій, національних меншин, міжнаціональних відносин, а також до розгляду низки інших комітетів Верховної Ради України. Наразі ми маємо відгук лише одного з них, тобто це висновок Комітету з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Комітет визнав положення цього законопроекту такими, що регулюється національним законодавством країн-членів Євросоюзу, і текст цього законопроекту не підпадає під дію міжнародно-правових зобов'язань України у сфері євроінтеграції. Якщо казати про текст цього законопроекту, тут вже цікавіше. Текст цього законопроекту містить заклики до комітетів Верховної Ради України розробити низку законодавчих актів, які би розглядали такі питання. Наприклад, внесення змін до Конституції України стосовно надання автономного статусу Донбасу як невід'ємної складової частини України, проєкт закону про особливий порядок місцевого самоврядування, про проведення виборів на території Донецької та Луганської областей, про недопущення переслідування та покарання осіб учасників подій на території Донецької та Луганської областей, а також про вільну особливу економічну зону Донбас і ще декілька інших пунктів. Ми знаємо, що інших законопроєктів стосовно цієї тематики Олександр Пономарьов не подавав. В цілому, якщо казати про голосування у Верховній Раді України, то його політика є послідовною. Він підтримує лінію своєї партії, він не голосує проти своєї партії. В цілому ми це можемо побачити, якщо подивимося на аналітику на сайті Rada.fyu. Якщо казати про сам зміст цього законопроєкту, ми знаємо, що пропозиція надати Донбасу особливий статус, надати амністію учасникам бойових дій на цій території, або, наприклад, вирішити питання соціального захисту на непідконтрольованих Україні територій. Ми знаємо, що це є болючі та гострі питання. Вони є контроверсійними і були зустрінуті суспільством доволі неоднозначно. Зокрема, ми спостерігали цілу низку протестів та мітингів проти такої пропозиції. Згідно з інформацією сайту Верховної Ради України, 6 вересня цього року Олександром Пономарьовим були подані законопроекти номер 2083 та 2085 про внесення змін до деяких законів України щодо права на отримання пенсії окремим категоріям громадян і про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо посилення соцгарантій дітей та сімей з дітьми.
Що було зроблено народним депутатом задля розвитку сфери соцзахисту населення та яка доля цих законопроєктів? Ви маєте рацію, законопроєкти номер 2083 та 2085, де Олександр Пономарьов виступив у ролі співавтора разом зі своїми колегами з фракції, вони були подані до розгляду комітетами Верховної Ради України. Наразі вони не є прийнятими. Визначити внесок депутата до розробки цих законопроєктів ми не маємо технічної можливості. Крім того, також депутатам у співавторстві був поданий проєкт 2084, який стосувався посилення соціального захисту дітей, які постраждали від ведення військових бойових дій чи збройних конфліктів. Законопроєкт 2086 про внесення змін до закону України про пенсійне забезпечення осіб, що були звільнені з військової служби та деяких інших осіб. Цей проєкт передбачає перерахунок пенсії для людей, які були звільнені з військової служби. Також цікавий законопроєкт 2087 щодо захисту громадян від негативних наслідків підняття цін і тарифів на житлово-комунальні послуги. Власне, цей законопроєкт є, на мою думку, одним з найбільш цікавих з цієї низки, тому що він передбачає скасування пені у разі того, якщо якась людина просрочила комунальні платежі. Також він має запровадити мораторій на припинення обслуговування комунальними службами певного приміщення, якщо його власник є боржником. Крім того, цей проєкт має заборонити примусове стягнення житла та інших матеріальних цінностей в разі заборгованості. А також цей законопроєкт передбачає зняття певних обмежень на отримання пільг людьми, які проходили військову службу або були учасниками бойових дій, або, наприклад, мають якісь особливі заслуги перед батьківщиною. Чи можемо ми казати про те, що цей законопроєкт може призвести до того, що в країні збільшиться кількість боржників за комунальні послуги, якщо знімається мораторій та обмеження до них, то як ми тоді можемо судити? Я вважаю, що всі ризики, які можуть статися внаслідок прийняття цього законопроекту, вони мають бути ретельно вивчені. Саме тому комітети Верховної Ради України мають звернути увагу на цей законопроект, вивчити можливі наслідки і, можливо, запропонувати його допрацювати. Але в цілому мені складно щось додати стосовно цього законопроекту. В принципі, всі законопроекти знаходяться ще на розгляді профільними комітетами. Я думаю, що вони мають розібратися. Пан Пономарьов у своїй програмі зауважив на тому, що серед пріоритетів законодавче врегулювання надання держави довгострокових кредитів громадам для розвитку інфраструктури, реконструкції мереж, закладів освіти, придбання сучасного медичного обладнання, ремонту автошляхів, покращення залізничного транспортного сполучення. Як ви оцінюєте законотворчу діяльність народного депутата щодо розвитку реформ децентралізації і, зокрема, у питанні розбудови інфраструктури? Якщо казати про законотворчу діяльність депутата у сфері децентралізації, то жодних законопроєктів ним подано не було. Якщо казати про інфраструктуру, то тут все трохи цікавіше. Зокрема, ми маємо законопроєкт 0962 стосовно кодексу торгівельного судномореплавства. В нього дуже складна, але цікава доля. Наприклад, у січні 2018 року він був прийнятий у першому читанні, але у жовтні цього року його було знято з розгляду. Крім того, депутатам було подано дві поправки до законопроекту номер 1041 про джерела фінансування дорожнього господарства України. Ці поправки вони стосувалися запровадження середньострокового планування розвитку і утримання автомобільних доріг. Власне, одна поправка була відхилена Верховної Ради України, одна була частково прийнята. Також Олександром Пономарьовим було подано два депутатські запити. Один з них стосувався забезпечення фінансування ремонту та утримання автомобільної дороги загального користування Васильівка-Бердянськ. А
А другий запит стосувався за заходів, які мали би забезпечити безперебійне та безаварійне функціонування колектору у місті Бердянськ, каналізаційному колекторі, а також системи каналізації. Власне, ми знаємо, що це для Бердянська дуже актуальне питання. Минулого року ми мали багато проблем з цим колектором і взагалі з каналізаційною системою Бердянську, тож я вважаю, що ці запити вони були абсолютно доречні. Згідно із інформацією сайту Верховної Ради України, 10 та 20 вересня народні депутати голосували за законопроекти номер 1053 та 1073 щодо детінізації розрахунків в сфері торгівлі і послуг. Підприємці, в тому числі і в Запоріжжі, протестували проти ухвалення цих законопроектів. Як Олександр Пономарьов голосував за ці законопроекти? Яка його позиція в цьому питанні? Насправді ми не можемо оцінювати позицію Олександра Пономарьова з цього питання, тому що, спираючись на відкриті дані, ми... Які дані? Відкриті дані, які доступні на сайті, наприклад, Rada.fyu або Верховної Ради України. Ми знаємо, що Олександр Пономарьов під час голосування за цей законопроект знаходився у сесійній залі, але він не голосував за або проти цього законопроекту. І враховуючи те, що він жодного разу не висловлювався, не в ЗМІ ніде щодо того, підтримує він чи заперечує цей проєкт, таких даних теж не було. Ми можемо судити, правильно? Ну, певно, це не його сфера інтересів. Обов'язки народного депутата України. Особисто брати участь в засіданнях Верховної Ради. Голосувати особисто. Брати участь у роботі комітетів і комісій, до складу яких його обрано. Інформувати виборців про свою депутатську діяльність не рідше 2 разів на рік. Розглядати звернення виборців. Проводити особистий прийом громадян у дні, визначені Верховною Радою України. Права народного депутата України. Пропонувати питання для розгляду Верховною Радою. Виступати із законодавчою ініціативою. Звертатися із депутатськими запитами. Висловлювати свою думку щодо кожного питання, яке розглядається на засіданні Верховної Ради. Детальніше в Законі про статус народного депутата України. Друга частина нашої програми передбачає запитання до народного депутата від виборців округу номер 78 та оцінку його діяльності від колишніх опонентів під час виборів. Давайте послухаємо їх думку. Ну, в принципі, нічого не змінилось. Як і за той кадент, як і зараз, продовжується монополія власного бізнесу. Бюджет весь проходить через підконтрольні фірми Пономарьова. Як і було, так все і залишилось. Нічого не змінилось. Наш завод, який він приватизував чи купив за безцінь АЗМУ, по плану у нього переробка нефтохімічних відходів. Це для нашої екології міста це дуже вразливо і дуже погано. Тим паче цей цех знаходиться біля самого моря. Як пропускав сесію засідання Верховної Ради, так і пропускає. Взагалі все йде по плану. Поширюється бізнес, знищуються конкуренти, як і інфраструктура нашого міста. Оцінювати дуже не я. Оцінювати повинен не я, а напевно оцінювати його мають його виборці. Його обирали не для того, щоб він ходив на засідання або займався законотворчими ініціативами. Його виборців такі питання навряд чи цікавили. Їх цікавили питання дешевих тарифів, їх персональні інтереси. Інтереси держави, закони навряд чи їх цікавили. Тому оцінювати його роботу, я вважаю, потрібно з їх позицій, з тих очікувань цих людей, його виборців, які привели його у Верховну Раду. Його привели в Раду. І, власне, про що б хотіли запитати у Олександра Пономарьова виборці, увага на екран. Якби у вас була можливість задати народному депутату питання, то яке питання ви б йому задали? Коли дороги будуть нормальні, хороші дороги. Тому що це не дороги, а хто знає що. Ну, невже в бюджеті немає коштів на гарні дороги? Чи налоги не платяться, чи що, я не розумію. Та коли простим людям буде нормально житися? Щоб хватало грошей і в магазин, і в больницю, і віддихнуть. Що чоловік, який працює цілий рік, не має можливості, проста людина, водій, там, двірник, повар,
одробив рік і поїхати відпочити нормально, як в будь-яких інших країнах. Чи закриють больницю, лікарню Більманську, чи не закриють? Таке запитання. Як скоро піднімуть зарплати? Дякую, пані Ося, що сьогодні ми з вами проаналізували законотворчу діяльність Олександра Пономарьова як народного депутата України 9-го скликання від 78-го до мандатного виборчого округу. Нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з комунікаційною координаторкою громадської організації «Інститут Республіка» Олесею Лапіковою. Говорили про виборчий округ номер 78, котрий представляє у Верховній Раді України Олександр Пономарьов. Сьогодні народний депутат не зміг взяти участь у нашій програмі. Втім, суспільний мовник Запоріжжя завжди відкритий, і ми чекаємо на Олександра Пономарьова у наступних випусках виборчого округу. А з нашими телеглядачами ми не прощаємося, а кажемо до зустрічі на Суспільному.